Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші проголовне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте на наші відео. А ми починаємо. США підтримуватимуть Україну стільки, скільки потрібно. Про це заявив міністр оборони США Шалою Достін під час своєї поїздки в Індонезію. Повідомив CNN. Остін додав зараз важко передбачити, скільки ще триватиме війна Росії проти України. Глава Пентагону наголосив, що в центрі уваги США підтримка України, тоді як Україна зосереджена на тому, щоб робити все для повернення собі всієї суверенної території. Остін також заявив. Що на його думку Україна буде готова до бойових дій у зимові місяці? Він додав, що українська армія буде в набагато кращому стані, ніж російська, зокрема завдяки США. Зауважимо, що з початком повномасштабного вторгнення Росії США надали Україні військової гуманітарної прямої економічної допомоги на 25 мільярдів доларів. США спрямовують величезну допомогу, військову гуманітарну, пряму економічну Україні. 25 мільярдів доларів на сьогодні. Наші союзники та партнери в усьому світі також активізувалися. Понад 40 країн сьогодні. Ні, представлені тут несли мільярди із власних коштів для того, щоб Україна могла захищатися, наголосив Байден. За його словами, США співпрацюють із союзниками та партнерами для того, щоб змусити Росію платити, щоб стримувати її напад на територію НАТО і для того, щоб Росія відповідала за жорстокі воєнні злочини. Російська нація прагне задоволення своїх імперських амбіцій. Якщо це залишити без наслідків, то тоді під загрозою буде все, що захищає наша організація. Наголосив президент США. У повному знищенні ворога допомагають і інші країни, зокрема Німеччина. Дала Україні нову партію військової допомоги. Про це йдеться на сайті федерального уряду країни. Відомо, що до нового пакету ввійшли боєприпаси для реактивної системи залпового вогню марс 2 та три великовантажні напівпричепи М 10 70 Ошкош. Також передали 17 автівок для прикордонників. Крім того, українські військові отримують від Німеччини 10 датчиків захисту від дронів та 20 спеціальних приладів для електронних пристроїв для захисту від безпілотників. Разом з тим до списку війшли 116 польових обігрівачів. Більше того, від початку повномасштабного вторгнення РФ Німеччина передала Україні 30 зенітних самохідних установок Гепард. До слова, під час візиту до Києва, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші суна анонсував новий пакет військової допомоги Україні, до якого увійдуть системи протиповітряної оборони. Про це повідомляє видання News. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Рішесунак оголошує про нову протиповітряну оборону для України під час першого візиту до Києва. Пакет вартістю 50 мільйонів фунтів стерлінгів включає 125 зенітних гармат та технології. Гі для протидії іранським безпілотникам йдеться в повідомленні. Як зазначається, до відповідного пакету допомоги Україні увійдуть десятки радарів, засоби радіоелектронної боротьби з дронами. При цьому раніше було анонсовано постачання понад тисячі ракет для ППО. У той час як ЗСУ вдається відтіснити російські сили на землі, цивільне населення зазнає жорстокого обстрілу з повітря. Сьогодні ми надаємо нові засоби протиповітряної оборони, включаючи зенітну зброю, радари та засоби боротьби з безпілотниками. А також посилюємо гуманітарну підтримку перед зиму. Цитую Сунака видання. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.